Вітаю, це «Голос Америки». Я Юлія Ярмоленко. Попереду 5 хвилин новин із Вашингтона. Президент Сполучених Штатів Джо Байден у п'ятницю вперше на посаді виступив на глобальній арені. У своїй промові на Мюнхенській безпековій конференції він наголосив на відданості Вашингтона НАТО, закликав протистояти загрозливим діям Росії та допомогти Україні. Виступаючи онлайн, Джо Байден розповів про пріоритети зовнішньої та безпекової політики його адміністрації. Президент наголосив на важливості спільного протистояння Китаю, боротьбі з тероризмом, а також подоланні пандемії та кліматичних змін. Байден застеріг, що демократичний процес нині під атакою в багатьох частинах світу, зокрема у Сполучених Штатах та Європі. Він розкритикував Росію за спроби підірвати демократичні інститути та систему урядування західних держав. Джо Байден закликав до єдності союзників по НАТО і наголосив на важливості протистояти спробам Росії зацькувати та залякати інші держави, зокрема Україну. Путін хоче послабити європейський проект і союз НАТО. Він хоче підірвати трансатлантичну єдність та наші цілі. Адже Кремлю набагато простіше погрожувати окремим державам, аніж вести перемовини з сильною та об'єднаною трансатлантичною спільнотою. Саме тому захист суверенітету та територіальної цілісності України залишається критично важливим для Європи та США. Два масштабні військові навчання, які відбулися минулого тижня на непідконтрольній українському уряду території Донбасу, свідчать про незмінність планів Росії із розпалювання насильства в регіоні. З такою заявою виступила тимчасово повірена США в ОБСЄ Кортні Остріан. 7 жорстоких років Росія розпалює кривавий конфлікт, який забрав життя понад 13 тисяч українських громадян, заявила Остріан на зустрічі ОБСЄ у Відні. Навчання, проведені керованими Росією силами, становлять 10% усіх порушень режиму припинення вогню, зафіксованих з 27 липня 2020-го, зазначила дипломатка. Остріан також зауважила, що замість того, аби конструктивно долучитися до співпраці в межах тристоронньої контактної групи, Росія невиправдано заявляє про себе як безстороннього посередника у врегулюванні конфлікту. Раніше цього дня президент Джо Байден взяв участь у віртуальній зустрічі лідерів країн Великої Сімки. Байден, зокрема, оголосив про те, що Сполучені Штати збільшать внесок до глобальної програми вакцинації COVAX і виділять 4 мільярди доларів на підтримку зусиль. Ця програма, до якої входить і Україна, має на меті збільшити доступ 92 бідніших країн до вакцин від COVID-19. Загалом внесок країн Великої Сімки у програму COVAX – 7,5 мільярдів доларів. Також у п'ятницю Сполучені Штати офіційно повернулися до Паризької кліматичної угоди. Саме сьогодні минуло 30 днів відтоді, як президент Джо Байден підписав відповідний виконавчий наказ. Науковці і західні дипломати привітали повернення Вашингтона. Кліматичні зміни і наукова дипломатія, заявив держсекретар Ентоні Блінкен, критично важливі, коли ми говоримо про нацбезпеку, міграцію, міжнародні зусилля щодо охорони здоров'я, економічні, дипломатичні зусилля та ведемо переговори у сфері торгівлі. Відтоді, як майже 200 країн підписали Паризьку кліматичну угоду, Сполучені Штати стали єдиною державою, яка припинила свою участь. Колишній президент Дональд Трамп вважав витрати на протидію кліматичним змінам надмірними. Спеціальний посланець президента у питаннях клімату Джон Керрі разом із радницею з питань клімату Джиною Маккарті працюють над розробкою нових правил і стимулів, спрямованих на швидший перехід Сполучених Штатів до чистої енергії. Після тижня перебоїв у Техасі майже повністю відновили електроенергію, але тепер мешканці штату зіштовхнулися із новою проблемою – браком води. Через переохолодження у десятках тисяч осель прорвали труби. Система водопостачання штату втратили понад мільярд літрів води. Нині майже половина населення Техасу, 13 мільйонів людей, отримали попередження про можливе забруднення водних систем, через що їх закликають кип'ятити воду з-під крану перед вживанням. Тим часом під хвилею критики опинився сенатор із Техасу Тед Круз, який у розпал кризи в його штаті у середу полетів із родиною до Мексики. Через 24 години після виліту із Г'юст до Канкуна і шквалу негативних коментарів Круз повернувся і заявив, що подорож була помилкою. Хоча спершу він заявив, що просто намагався бути добрим батьком. Мовляв, його донька попросила його супроводити її до Мексики. Дружина Теда Круза Гейді теж була на борту літака. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось наступного тижня. Па-па!